Друзі, вітаю на каналі Верба! Сьогодні ми вивчимо 10 загальних фраз українською для середнього рівня. Спочатку я буду показувати вам фразу, потім речення з цією фразою, і ви маєте здогадатися значення цієї фрази з контексту. І тільки після цього я покажу вам її переклад. Готові? Поїхали! Перша фраза. До речі. До речі. Приклад. Алло. Так, я зараз готую вечерю. До речі, а ти вже купив соєвий соус, як я просила? До речі. Що це означає? Звісно, це означає by the way. By the way, до речі. Фраза номер два. Про всяк випадок. Про всяк випадок. Наприклад. Сьогодні наче немає дощу, але про всяк випадок я візьму з собою парасольку. Це про всяк випадок. Що це? Just in case. Just in case. Про всяк випадок. Номер три. Стривай або стривайте. Наприклад. Стривай, я забула телефон. Оп. Отже, стривай. Що це означає? Стривай. Або синонім чекай, почекай. Це означає wait. Wait, please. Стривай або стривайте. Номер 4. Поквапся або покваптеся. Наприклад, чоловік каже дружині: кохана, поквапся, ми вже запізнюємося. Поквапся, поквапся. Скоріше, так? So it means hurry up. Поквапся або покваптеся. Фраза номер 5. Ти маєш рацію. Ти маєш рацію. Literally could be translated as you have a walkie-talkie, but no. Приклад. Ти мав рацію. Працювати в суботу – це дуже погана ідея. So, ти мав рацію. You were right. Фраза номер 6. Не зважай або не зважайте. Наприклад. О, будь ласка, не зважайте на мого собаку. Він сьогодні надто активний. Не зважайте або не звертайте уваги. Don't pay attention. Фраза номер 7. Я гадки не маю. Я гадки не маю. Наприклад. Я гадки не маю, куди я поклала ключі. Я гадки не маю. I have no idea. Фраза номер 8. Ще пак. Ще б пак. Наприклад, діалог. Ти прийдеш до мене на день народження? Ще б пак, я вже і подарунок купила. Ще б пак. Could be translated into English as you bet or of course, definitely. Дев'ята фраза. Ба більше. Ба більше. Наприклад, я вивчаю українську мову, тому що вона дуже гарна і мелодійна. Ба більше – це мова моїх предків. So, ба більше
could be translated into English as moreover, побільше. І остання на сьогодні, десята фраза. Тим паче. Тим паче. Наприклад, я не хочу їхати в центр міста. Тим паче увечері, коли всюди затори. Тим паче. Could be translated as especially. Especially in the evening. Тим паче увечері. So, let's repeat our 10 phrases. До речі, про всяк випадок, стривай або стривайте, поквапся або покваптеся, ти маєш рацію або ви маєте рацію, не зважай або не зважайте, я гадки не маю, ще б пак, ба більше і тим паче. And now I want you to practice these phrases, because practice makes it perfect. So, write your own sentences with these phrases, or at least with those of them that are new for you, in order to remember them better. Also, you may write them down, add them to your flashcards, maybe in Quizlet, maybe in Anki, maybe in some other application, and try to repeat them a few times in order to memorize them. And also, please practice these phrases in this exercise. You will need to read the dialogue and to fill in the gaps with the words about them. You can stop the video, finish the exercise, and then I will show you the correct answers. If you are ready, let's check it out. Here are the correct answers. I hope you have done it all correctly. I really hope that this lesson was useful for you. Please let me know if you liked it with your likes, поставте вподобайки, and share it with other people who might learn Ukrainian. And if you'd like to support my channel, you could use my Patreon or Buy Me a Coffee or YouTube membership. All the links are in the video description. I want to thank you for watching my videos, and I will see you really soon, already next week. And don't miss my shorts, by the way. See you soon. Бувайте!